Всім-всім привіт, друзі! З вами я, Діамант у Майнкрафті. Як ви можете побачити, сьогодні я граю за Ендер Голама у Майнкрафті. В мене ось такі 5 рядків сердечок та в мене є ось таке село в Ендер світі. Подивіться, як це круто, але дракон трішки зламав мою церкву. Подивіться на це. А перед початком відео благаю вас, поставте лайк та підпишіться на канал, бо мені буде дуже приємно. Ну щось. Давайте я вам а, зараз покажу свої предмети, дуже круті. Почнемо з цієї скриньки. Тут в мене є ось така броня, яка мені обов'язково колись знадобиться, тому вдягаємо її, і в принципі подивіться, я, е, нічого не змінилося, але вона дуже сильно захищає. Тепер, е, що я роблю? Я роблю та відкриваю цю скриньку ці. Стій, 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 стій. Якщо ти справжній українець, то ти обов'язково повинен поставити лайк. Та підписатися на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ще раз повторюю: якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Ну і ще одне, українці найкращі. Та тут в мене є ось такий крутий меч. Я можу зараз взяти, е, стрілянути в ось цього ендермена і... Подивіться, він тупо нападає на мене. Ану пішов звідси так, тупо беремо та його вбиваємо. Дуже багато вогню. Ну, в принципі, зараз ми потушимо. А, будемо пожежником зараз робити, а не ендер... Ендер-драконом? Ні, ендер-големом. Подивіться просто: ендер-дракон ламає мої будівлі. Я не знаю, як це подолати, тому що ну, він, знаєте, як старший брат, бере та руйнує все. Ну якраз сьогодні один гравець з цього світу. Буде проходити Майнкрафт, та а, йому треба буде вбити дракона, та я буду його захищати. А тепер для цього мені знадобиться ось ці предмети, ось цей меч та ендер-динаміт Щоб ви бачили, що він робить, я зараз підбігу до якогось ендермену. Ось До того, наприклад, кидаю, і подивіться, всі ендермени тупо розлетаються Це дуже-дуже круто. Також у мене є ось такий крутецький меч. Та їм я можу вбити якогось ендермена але я не буду з цього робити, тому що мені треба їх захищати, не вбивати. Якщо що в мене є ось такий ще меч, в нього урон побільше. А Ось таке кайло. Дивіться, як воно ламає швидесенько блоки, лопата. Також сокира та мотика. Мотика мені потрібна для цієї рядочки. О, якраз там якась кров треба е, убрати. І давайте, друзі, це зробимо. Ламаємо кров. І все, все тепер, все добре. А ще, друзі, в нашому Ендерсвіті є ось такі лайки блоки Давайте їх зламаємо і тут випали динаміти. О, ну це добре, але мені вони не потрібні, тому давайте побігли. І слухайте, мені прийшло повідомлення, що зараз хтось телепортується в Ендерсвіт. Опа! Що? Це, так, ну треба це скоріш, скоріш проигругти. Ти знищувати. Я кристалл. що, що знищувати, а ну пішов звідси. Хто пішов? Так, хто? бачиш, це а, я. Так, такс, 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 я Ендерголем. Привіт, ти не повинен вбивати цього Привет. дракона. Тому що Привет. я його захищаю. Ну, тому. Тому я як... не буду, я зараз тільки е, ці штучки. Е, Кристали? Ну, обрушу. добре. Так. Давай, давай. Так, Спробуй. О, дивіться. А, що ти попадає. зламав? Ану, так. та може ти построїш? Що ба! ти накоїв? Я. Я тобі хоч і Дивись. дозволив, але такого робити тобі Два. не треба. Ану, ну, Так, спішов звідси, давайте з луку цього почекай. стріляємо. Так, і. Такс, бабдамбамбадабум. -ба так, стріляємо. Чуть -чуть. І побігли. Зараз треба його так. зупинити. Ану, друзі, давайте. Та почекай, Єно. мені блоки потрібні. Блоки? Ну добре, так, нічого собі в тебе кайло, цікаве, ану. Так так ендермен, чого подібитись? ви на мене напали? Дивіться просто ендерменів. <проб> Приймай. Хочу подивитися а вже ж. Давай, а де ти кинув? Я не можу підібрати, а знайти. А, все, кинуло. а в мене в інвентарі воно є. І нічого собі круте, кайло, ну. Так, нормально, дивіться, друзі. Так. Нормально. Що відволікаю? А ну нормально. дивіться, друзі, хочете прикол, хочете прикол, а ну-ка. Так, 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 Кидаю. Так, так, так. Бам. Ой-ой-ой! І... Що ви бачили? Дракон просто добре. Так. Так, так дарій. І... Давайте кидаємось так, туди ще. Так. стій, Бам. стій. стій, стій. Що, що, ще, що що, що, так, що таке. Так, закритися потрібно, хоп. Такс, ану, давайте. Такс, ось такс. Ба-бам! Я попав йому по коло башці. Та почекай, такс. Тут курка! Курка, яка курка? Курка. Звичайна, мал маленька дивись. Давайте будуємось. Тепер беремо та. Так. Стріляємо на, на, ось тобі. так. Бам. Яке будуємось? Бам! О, жопкою Та як, йому. Ти? А а як ти попадаєш? Так, і ще стріляємо і ще зараз буде. Такс. О, ні, о, ні, о, ні, ні, дракон щось на мене напав. Оп, оп, оп. оп так, давайте ще треба. Ще ставить. треба в нього попасти. А ну, друзі. не потрібно. Опа. Ай-яй-яй. Так. А що так? Блоки. Ай, що? Ви зі мною? що. Ви бачили? Що ви бачили, що я збудував? Оце крутяк, це реакція. Лайки, я? лук, це. Я зараз вмру. Так це ж добре, це добре. Ха-ха, яке добре? Він тупо у блоках застряг. А, я не знаю. Ой, о, о, подивись о, тебе, о, спас о. дракончик. Так, сану, стріляємо та, іще один раз і подивися в павутину. І. тепер. Тепер сті, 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 сті. це дуже круто в нас вийшло. Ану, давай спускайся, зараз я динаміц вибакну. Я тобі Почекай, зараз кайло не поверну. Я кайло зараз тобі не поверну, поняв? Так айво, це я скрафчу ще. План і. Дивіться там, там, дивіться хто так, там так, є. Так, так, там так, є, так, дивіться так, хто опа, там кріпер. Опа, опа. Так. ой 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 яй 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 Подивіться, бадабум. Нічого собі. Давайте скидуємо ще один раз. цього, Так. Так, іще. Ну-ка, давайте. А якщо я в тебе подкипаю. Ну а. Ти тобі? В мен... О, ви бачили, що я наробив На, зараз. Так. Все, Ой -ой -ой. підпалили Ворю. його. Підпалили. Чекаю. і ще... Так Опа, дуже добре. Нормально. Так, ну і дай тепер ще водичку, дай ми ще починаємо. Ми ти... ще починаємо його бити. Ти Навіщо ти? Робиш? Так, а не На треба тебе. було. Блін, а Не треба не, можу. не треба було ламати mm. кристаллиці. Поняв так, мене? Добре, почекай, Давайте ще почекай. раз стріляємо в нього. бам, та, Ви почекай, бачили? Кріпер заспавнився, нічого собі, ну, зараз. Опа! Блін, не попадаю. Слухайте, друзі, ви ж бачили, я лайкіблок ламав на початку цього відео, та я знайшов ще один. О, і я захотів заманити якраз таки про цим блоком. і да ну що ж таке. Опа, а ми попали в нього і давайте починаємо стріляти. Дивіться. Так, і ще один раз. Стріляємо. Да попаду я в тебе. Друзі, в мене майже стріли всі закінчилися. і, Так, давай бам, бам, починаємо бити його. Ендер, Мечем! Не чем? можу по тобі, блін, давай. попасти. Давай! Почекай. Тому що я Ендер Сп... Голем! Що а таке? ти Хочеш спір? Спір? Це так. що таке? Ну давай. <рес> давай поспоримо. Давай, давай. Дивись, поспоримо, ти не зможеш моїм луком е, збити кристал. Да споримо. Зможу. Дивись, ось, іди сюди, я тобі зараз давай. покажу як. Давай, це давай, та просто. я знаю, як ось це робити. Підходиш отсюди, Цілишся так відійди, друже. Ага. Опа, дивись. Бам! Бачив? І це А Ану, давай зараз сюди, меч. Чекай, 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 зараз, зараз, зараз. Ах, ти! Ось ти ти від, відволік та мене, тримай, ти тримай, відволік тримай, тримай, мене. Тримай, тримай, тримай. Все, тримай, а я тримай. тобі тепер лук не віддам. Тому що знаєш що? Тому що, що? ти мене відволік та зламав кристали, які не потрібно було вламати. Та я тобі показував. Віддай лук, будь ласка. Ні, не віддам. А <хе> ось ну, так. Добра. Давайте ще раз його Добре. в нього вистрелимо з цього О, динаміт. Слухай, що? а ти знав секрет Ди Майнкрафту? Ви бачили меч тупо полетів в нього. Який секрет Майнкрафту? Секрет Майнкрафту, що якщо зламати всі кристали, так? І е, дати ендердракону меч, то він стане самим сильним босом. Та я самий сильний бос, я ГОЛОМ, Подивись на мене. Ну, почекай, да. КРУТИЙ. Якщо ти такий сильний, чому ти слабких? Ображаю, це, ну, ображаєш. тому що я. Тому що я захищаю слабких А я все, слабкий, Давай я додому до купі. Давай я додум. Давай, іде. О, будь ласка. А, добре, тримай зараз. Тільки почекай секундочку. Бам, кидаємо. І Ні-ні-ні-ні! друзі. так! Гайндергулем полетів. Так, так, я полетів трішки, але слухай, а, мені не наноситься ніякий урон. Ти мене зрозумієш? Зовсім? Так, зовсім тому, Тому, коли я падаю, мені ой, зовсім ей. не наноситься урон. Тому дивись, я підлетів дуже, дуже високо. Ти може а. зараз мене не бачиш, але, але давайте, друзі, його чекати тут. Так, де, де він ти? тут? Де він тут, а Подивіться! Ти? Опа, а я тут. О, я тебе бачу! Аха, бам. Я тебе бачу. Ой! Уп, упс, упс, упс. Так, так я все Я запустився, зараз другий кристал. Ай! Ану, ай, пішов, ай, пішов, ай, пішов, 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 а пішов, пішов. Друзі, починаємо його а бити. Як це? Що так. ти? Навіщо, навіщо? навіщо? Так. так, все, скидаємо, все дуже добре, дуже а добре. А, хочеш прикол? хочеш прикол? Ну, подивись. Кидаємо туди, бам! Опа, Бам, я, ой-ой-ой! Бам! Ой-ой-ой! І дивіться, він робиш? улетів, Стій. він улетів. Ну і ще ти кидаємо. це робиш? О, ні. Все, подивіться, друзі, оце крутяк, він тупо о, о, Відлетає. О, о. А, а ти можеш мене так підкинути, а спором ти не зможеш мене підкинути, щоб я залетів на башню. Ну давай, ану, становись давай. сюди, сюди, сюди. Давай, дій? от сюди, от сюди. Отсюди, ну добре. Так, от спочекай, щось ендермени ендер на мене нападають. треба... А це на тебе. Вони... О, так, все добре. Це так Установи сюди. Давай. Бам! Ти підлетів? Mm, так, але в мене трішки, знаєш, щось так... Закидуємо, іще, іще закидуємо ще і ще закидуємо і. І. Давай, друже! Лети! Так, а ну тепер ще раз. І ще закидуємо. О-о, і ще. Ну, бам. Бам. Давай. І все. Давайте туди закинемо ще йому. Бам-бам-бам-бам, а що сталося? Ой, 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 він улетів тупо, ой, друзі, упав. Він нічого собі. Стій, а дай мене я попробую б... цими штуками. Ні-ні, ні! я тобі не віддам. Давай. Хоча, на, на, на давай. дві штучки, ось, а, два динамітика. Два? Так. Так, зараз під себе, я секретну тупо, під себе, під себе кидай. свою штуку подивлюсь. Знаєш що? Що? Я знаю, це с... суперсекретний бах. Бах? Да. Тепер в мене дивись, скільки цих штук. Нічого собі. Уах ти. Ой. А! Так? А, чому ти темрява? Тілюсь? Чому темрява, я не розумію. А це я зробив, а ти так о, не вмієш. О, між. друзі, він мене. О, що? Ні-ні, ні, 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 тебе ні, тебе ні, ні, треба бігти, треба бігти. Ого, нічого собі тут мутант був! Який мутант? Нікого не бачив. Та, чи не ти так. про мене. Подивіться, друзі, як я, я клади. А, а чому я не можу. Т так для себе треба. А, ого, ого, він улетів, ого. друзі. Ану, давайте зараз я підлечу дуже дуже високо. Так. І подивіться, так. друзі. О, зараз кристал, так. Я бачу, я бачу його, я розрушив, бачу, бачу, тепер... бачу. Давайте лечу на нього. Так. Лечу Другий. на нього. І. Так, так. А так, так. Ану, пішов, опа. пішов, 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 все, пішов, все, все, пішов, стій, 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 Ого, опа, ще він один зараз кристал треба. Ого. Опа, ого. Так, а, друзі, один... я ту полечу. Супер! Ах ти! Ах ти зараз так, ти там, візьмеш та зламаєшся. Один... А, так. дякую тобі за цей секретний динаміт. Так, а ти. ти ти зовсім ти не про, поняв? Ти не завжди так. є такий динаміт. Поняв? Опа, ще один супер! О, друзі, у Ендер Дракона дуже мало хп залишилося, ти так, що на ког, мені так, треба так, захищати. Так, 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 так захищай. Та я б'ю тебе. Так, а що Ой, ти на ког? почекай. А що то на корі? потрібно залетіти туди. Опа, Ого, зараз... ого, щось А дуже я есть сердечки, зараз помру. Так, ну це дуже добре. Це дуже-дуже добре. Давайте Тихенько. стріляємо в нього ще один в раз. У мене півтора рядка всього лишь. Півтора рядка, так це ж мало. Ага! Так, так, так. Так. А, а ти чого до моєї так, кузні зайшов? Де? А я не можу туди зайти, тому що а, я. Це не кузня. Тому що я велика це церква. Це так, але я церкву. досить а, знаєш, такий чому великий. А ти сюди не можеш зайти. Чому? Ой. Ой. А дивіться, Ой. друзі, що сталося. Все нормально. Так. Та нормально! Та дай я вб'ю цього дракона. Вже. А, ааа, в мене дуже мало хп. Що сталося, що сталося, друзі? Ой, о, це добре, добре, Один добре, рядочок вбити сердечок тебе в мене. Треба. Друзі, як же мене дістав цей про так, в Майнкрафті? Мені сюди. треба його ой, вбити. Ой, ой. Подивіться, один кристал, другий є. Нічого собі там треба... що, діаманти? Які діаманти? Ти про що? О. О там діамант. Які діаманти? А ну пішов звідси. Давайте Скидаємо, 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 скидимо. Давайте ні Будь ласка, верни, верни, верни. І друзі, він улетів. Отаї. О, да! Ми захистили дракона. Тепер треба відновити усі всі кристалики. Та, в принципі, буде все дуже-дуже добре. Тому що я знову таки захистив дракончика. Та якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на канал. Також підписуйтесь на мій другий канал посилання в описі. Ну а з вами був я, Діамантик. Всім бай-бай, слава Україні!